Одномандатний виборчий округ номер 123 центр виборчого округу, місто Перемишляни, межі виборчого округу, місто Новий розділ Золочівський, Миколаївський Перемишлянський райони. Кількість виборчих дільниць 251. Орієнтовна кількість виборців понад 153 тисячі. У 123 му виборчому окрузі балотуються Мирослава Бабінська, провідна спеціалістка зі страхування страхової компанії ТАС, членкиня політичної партії Всеукраїнське об'єднання Свобода. Болотується від політичної партії Всеукраїнське Об'єднання Свобода. Андрій БАС. Фізична особа підприємець. Безпартійний. Болотується від політичної партії Сила і честь. Тарас Батенко. Народний депутат України. Член політичної партії Українське об'єднання патріотів Укроп. самовисуванець. Сергій Дзядик. Помічник консультант народного депутата України. член політичної партії Народний рух України. Болотується від політичної партії Народний рух України. Олег Дуда. Заступник головного лікаря Львівського онкологічного регіонального лікувально-діагностичного центру. Безпартійний. Болотується від політичної партії Європейська Солідарність. Наталія Квасецька. Секретарка Діловод Золочівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів. Безпартійна. Болотується від політичної партії Слуга народу. Андрій Ляхович. Директор фірми «The Mining Team From Ukraine. Безпартійний. Самовисуванець. Роман Ольшанецький. Тимчасово не працює. Член політичної партії «Разом Сила. Болотується від політичної партії Разом Сила. Олександр Сорока. Фізична особа-підприємець. Член політичної партії Удар Віталія Кличка. Самовисуванець. Тарас Чолій. Заступник голови Ради громадської організації Українська Галицька Асамблея. Безпартійний. Болотується від політичної партії Голос. Роман Ясінський заступник сільського голови села Червоне Золочівського району. безпартійний, самовисуванець. Ігор Паук працює на підприємстві Макдональдс Україн ЛТД, член політичної партії Радикальна партія Олега Ляшка, самовисуванець.